Відзначення на державному рівні, візит президента та перший тиждень посту. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас сьогодні у випуску підсумкової програми. Дивіться про таке. 80 років героїчному подвигу у відзначенні річниці Карпатської України. Рада регіонального розвитку. Перспективи Закарпаття. Полетіли? Аеропорт запрацював. Інклюзивна освіта та лікування дітей. Візит першої леді. Співпраця з іноземцями. Закарпатці в Чехії. Розбудова інфраструктури. Пунктів пропуску побільшає. Головне – для душі. Правила посту. Також сьогодні про те, як зустрічали Порошенка на Закарпатті, скільки коштів пообіцяли на закарпатські дороги, про пожежі, що шкодять всьому живому. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Цього тижня Закарпаття відзначило насправді історичну дату – 80-річчя проголошення незалежності Карпатської України. Хоча ця держава проіснувала недовго, її утворення стало символом національних прагнень українців напередодні глобального світового конфлікту. Більше про історію Карпатської країни та чому нам про неї варто пам'ятати, Яна Шершун розкаже. Після розпаду Австро-Угорщини в 1918 році в закарпатських українців з'явилася надія на воз'єднання з УНР. Акт Злуки був підписаний, проте агресія більшовицької Росії проти директорії УНР та складна міжнародна ситуація завадили об'єднанню. Після укладення Сен-Жерменського мирного договору в 1919 році Закарпаття опинилося у складі Чехословаччини під назвою Подкарпатська Русь, де нашому краю був гарантований статус автономії, проте реальну автономію чехословацьким урядом забезпечено не було. 10 вересня 1919 року у Франції укладено Сен-Жерменський мирний договір між Австрією та країнами Антанти. Цей документ констатував розпад Австро-Угорської імперії та узгоджував кордони нових незалежних держав. Територія Закарпаття на правах автономії увійшла до складу Чехословацької республіки під офіційною назвою Підкарпатська Русь. Тим не менше, на той час це була найдемократичніша країна Європи, і це відобразилося на житті закарпатських українців. Їхнє національно-культурне і навіть економічне становище було незрівнянно кращим, ніж в українців у Радянському Союзі, Польщі або Румунії. Варто додати, що Угорщина так і не змирилася з втратою Закарпаття, і Тріанонський договір, згідно з яким наш край від неї відійшов, не визнавала. І коли в 1939 році на Красному полі угорці йшли проти українських січовиків, вони були твердо переконані – повертають собі своє. До цих трагічних подій ми ще повернемося, а поки варто згадати неспокійний 1938 рік перед початком Другої світової війни. Третій рейх почав ділити Європу. Першим кроком в цьому напрямку стала анексія Судетської області в жовтні 1938-го. Тоді ж Німеччина змусила Чехословаччину надати автономію Словаччині. Ситуацією вирішили скористатися і на Закарпатті. І Прага затвердила першу автономну адміністрацію. Перший був на чолі з Андрієм Бровдієм. На той час це був досить складний період в історії Європи, коли вже відчувався подих війни, коли вже нацистська Німеччина поступово починала домінувати в Центральній Європі і здійснювати свої геополітичні плани, зокрема почалося з Чехословаччини забиранням Судетських областей, згодом Віденські арбітражі, коли забрані були Словаччина, Південь, сучасно Закарпаття. Ну і в цих умовах була проголошена перший автономний уряд, і вже 11 жовтня, вже через три тижні, його очолив провідник українського напрямку Августин Волошин. Але довго центр автономії в Ужгороді, де була проголошена власне автономія, не був, оскільки через перший віденський арбітраж, за результатами якого Ужгород відійшов до складу Угорщини, центр перемістився в столиці, перемістилися до міста Хуст, де власне відбувалися всі державотворчі процеси Карпатської України, які тривали майже півроку. Тобто мова йде від автономії до незалежності, хоча сама незалежність справді була досить короткотривалою. Проголошена була в кінці ввечері 14 березня 1939 року, а затвердження Соймом було 15 березня в місті Хуст. Насправді
цим проголошенням, по великому рахунку, частково переміг українофільський напрямок. Значна частина інтелігенції саме як і молодої генерації, яка була вихована в Чехословаччині, так і старшу, яку репрезентував сам Августин Волошин, вона перейшла на українофільський напрямок. І, по великому рахунку, з цього часу ми можемо говорити про українське Закарпаття. Невдовзі Андрія Бродія було усунуто від виконання обов'язків, а новим прем'єр-міністром Карпатської України став Августин Волошин. Для захисту краю була створена Організація народної оборони «Карпатська Січ», а вже 15 березня 1939 року Сойм проголосив повну самостійність Карпатської України. Була прийнята Конституція, яка визначала назву держави Карпатська Україна, державною мовою ставала українська, а президентом республіки став Августин Волошин. Наразі довкола особи політика точиться чимало дискусій. Його звинувачують в тому, що за його вказівкою на Красне Поле проти професійної угорської армії вивели молодих непідготованих юнаків-січовиків, а Волошин буцімто в той час втікав в Румунію. Головна мета виїзду вже проголошено той час президента Карпатської України була на міжнародному рівні залагодити справу, яка почалася 14 березня, тобто окупація Карпатської України, тобто перед урядом в Румунії, а згодом, можливо, навіть і в Берліні, куди поїхав згодом Августин Волошин, де мав, але там вже українська карта була вирішена і Німеччина не була зацікавлена в карпатоукраїнських питаннях. Тому говорити про те, що Августин Волошин когось кудись кинув, це насправді дуже поширений сьогодні міф. Гітлер на той час вже пообіцяв Закарпаття Угорщині. На сході ж позиція була така сама. Невелику амбітну республіку серйозно не сприймали й там. Йосиф Сталін у березні 1939-го сказав про Карпатську Україну «Букашка, которая хочет присоединить к себе слона». І виступ карпатських січовиків проти угорської агресії був першим випадком збройного протистояння гітлерівським планам з перекроювання кордонів у Європі напередодні Другої світової війни. Чимало істориків датують початок Другої світової війни не 1 вересня 1939 року, а нападом Угорщини на Закарпаття 14 березня 1939 року. 15 березня, я дуже пам'ятав, бо я то бачив на свої очі, із бричом тим, що ходив зі мною в Гружанку, ми поїхали у Копаню на біциклях, їх двоє, і ми виділи обстановку на Червоному полю, що це там стало. Йшли танки по конець нашого села, ми то бачили танки, піхота на хуст. Василь Рацин проживає в греблі практично все життя і каже, що тоді обстріли йшли і в бік його рідного населеного пункту. Проте армія рухалася у бік Хуста, і чоловік зі своїм однокласником на велосипедах вирушили вслід за угорцями, щоб побачити розвиток подій на власні очі. Спостерігали за всім з великої Копані. Там почалися бої, перебили. Ото молодь була, там не можна було постояти армії, а вони мали є на двох одна винтовка. І ото захватили у чешках, що в чехах втікали гет. Хода, повернулися, бо там бої пішли. І потім я бував на тому місці, та там була велика трагедія. Там перебили всіх хлопців, плавали у тисі і на плаву їх стріляли. Точна кількість жертв цієї битви невідома до сьогодні. Про її масштаби в кількісних вимірах говорити досить точно ми не можемо, оскільки досить різні дані збереглися від там від 2-3 сотень до тисячі чоловік, які брали в цю участь. І, ну, таке ж різноманіття і в втратах, як одної, так і іншої сторони. Тому оперувати точними цифрами, на жаль, через брак джерел ми сьогодні не можемо. 16 березня 1939 року ворог зумів захопити Хуст, а 18 березня більша частина території Карпатської України була окупована угорськими військами. До 7 липня 1939 року вона була анексована. Проте битва на Красному полі і Карпатська Україна мають неоціненне значення для становлення незалежної України. Для Закарпаття утвердження українського Закарпаття це мало дуже велике значення, особливо з початком змагань за незалежність України на кінці 80-х, початку 90-х. Для нас закарпатці місцеві діячі, вони якраз спиралися на тематику Карпатської України, яка не втратила своєї актуальності.
От, і дуже багато тих от емігрантів, або тих, кого, хто залишився в, на той час ще на території краю, пережили табори, вже радянські, вони активно долучилися до не тільки утвердження українського Закарпаття, але й на загальнодержавному рівні. Вступаючи до лав Народного руху України, Просвіти, яка відновлювалася, і ряду інших громадсько-політичних організацій, які стояли в авангарді тих процесів межі 80-х-90-х років минулого століття. Традиційно 15 березня відзначили річницю Карпатської України біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків в меморіальному комплексі «Красне поле», що поблизу Хуста. Красне поле, хрест високий, де лилась невинна кров, поле тіла всі широкі, вічна слава і любов. Урочистий мітинг реквієм відвідав і президент України, поклав квіти до підніжжя пам'ятного хреста і першим взяв слово, аби віддати честь тим, хто мужньо віддав своє життя за Карпатську Україну. Адже вважає, що карпатські січовики стоять в одному ряду із захисниками України під Крутами, героями УПА та борцями, сучасниками, що нині протистоять російській агресії. 80 років тому, саме тут, на Красному полі, у важкому і нерівному бою, з переважаючими силами загарбників зійшлися бійці Карпатської Січі. Тут для України де-факто почалася Друга світова війна. Тут почався український опір найкривавішим режимом тоталітарним ХХ століття. Згадавши героїв, нам належить поклонитися їм на полі їхньої слави. Вічна пам'ять і слава героям Карпатської Січі. Слава всім, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу і незалежність України. І прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Петро Порошенко згадав імена видатних діячів Карпатської України. Оплесками вітали представників славетного роду, захисників Карпатської держави, які безпосередньо брали участь у цьому мітингу. Батько наш був головним командантом Карпатської Січі. Тої Карпатської Січі, яка боронила і боронила Карпатську Україну. І вони стали тут в цьому рубежі, на цьому Красному полі стали і боролися за проти регулярної фашистської мадярської армії. Як тільки зайшли радянські війська, вони відразу арештували його, прямо буквально через місяць арештували і смерш 4-го Українського фронту, який тут проходив, він арештував його, і арештували всіх таких активних учасників тої боротьби за українську державу. Нині за вказом гаранта орденом свободи нагороджено посмертно Степана Клучурака, одного з провідників Карпатської України, який віддав життя за незалежність нашої держави. На урочистості на Красне поле зібралось кілька тисяч закарпатців, аби висловити подяку тим, хто 80 років тому та й зараз не шкодує свого життя за незалежну державу. Нагороджено орденом свободи Клочурака Степана Степановича. Питання ремонту доріг, будівництво КПП, нових шкіл та спортивних майданчиків. Словом, усе, чого так бракує, чого давно чекали, про все говорили на Раді регіонального розвитку. Тож, які перспективи чекають на нашу область, Тетяна Синько розкаже. Україна повинна мати сильне військо, маючи такого сусіда, як Росія. Вступне слово Петро Порошенко на Раді регіонального розвитку розпочав з теми армії. Тільки армія є запорукою безпеки кожного громадянина та всієї держави. За словами президента, військо, яке було розкрадене та знищене, довелося знову створювати вже в роки агресії Росії. Коли наша армія входить до найсильніших, найкращих на континенті, наші союзники нарешті запозичують у нас вже досвід у гібридній війні. Як президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України можу наголосити і доповідаю, сила Збройних сил України зростає щодня. Щотижня наша армія отримує новітню зброю, як вітчизняного виробництва, так і сучасні зразки.
На зустріч Ради регіонального розвитку з'їхалися керівники різних структурних підрозділів Закарпаття. Говорити є про що, адже в цьому році очікується чимало змін у різних галузях. До прикладу, на Ужгородщині увагу зосереджують на ремонті доріг, будівництві амбулаторій та реконструкції районної залізничної лікарні, яка обійдеться в близько 50 мільйонів гривень. Ще стільки ж вартує будівництво Кам'янецької школи. Зараз діти змушені ходити на уроки до старої будівлі. Кам'янецька школа – це ще дуже важливе питання, що взагалі зараз діти навчаються в старій будівлі, будівлі, якій майже 100 років, це колись жандармерія була. А проєкт був виготовлений теж на будівництво нової школи десь років теж 6-7. Ну, так як вартість проєкту була досить висока, будівництво велике, то ніхто не брав його до уваги. Будівництво амбулаторії вже розпочинається, проведені торги. Буквально через місяць розпочнеться будівництво. Це Руський, Великі Комарівці і Батфа. Що Закарпаття – край мальовничий, відзначив і президент. За словами Петра Порошенка, область повинна бути туристичною мекою. Ще пакадже у планах відновити в'їзди до Закарпаття, де можуть з'явитися цікаві оглядові майданчики. За 2 роки планується відкрити 7 туристичних стоянок вздовж автошляхів за кошти ЄС, переданих до державного бюджету. Ну а Закарпаття виграло конкурс. Вже точно цьогоріч очікується відкриття інших важливих та цікавих туристичних родзинок області, на які всі давно чекали. Це, наприклад, Буржавська вузька колійка і відновлення музею лісосплаву. Цього року вже цей музей лісу сплаву має бути зданий в експлуатацію, урочисто відкритий. І в галузі туризму, в галузі спорту, спортивних майданчиків по різних районах області, які ще минулого року були закуплені, і тепер чекаємо просто, коли потепліє, щоб їх здати в експлуатацію. Позаяк туризм підтримується фінансово кожного року. Це дозволяє неурядовим організаціям брати участь у конкурсах. Напевно, це дійсно один із таких пріоритетних напрямків, який на сьогоднішній день потребує уваги. Активним та плідним рік очікується в економічній сфері. Закарпаття з кожним роком показує високі показники надходження інвестицій з України та закордоння. За словами Дениса Мана, є інтерес з боку Нідерландів, Китаю. Найбільше це сфери туризму та виробництва. Зокрема, нині американський завод, який діє на Ужгородщині, розширив виробництво, з'явилось ще 2000 нових робочих місць. Ми спостерігаємо здебільшого позитивну динаміку за винятком 2 років, зокрема, один із цих років – це період військових дій проти України з боку Російської Федерації, і це досить суттєво впливає на інвестиції. Збільшення кількості робочих місць – це теж хороший показник, що сюди інвестиції йдуть. Зі слів голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля, ймовірно, це не останнє розширення заводу світового виробника в області. Може, я розкрию ще державну таємницю, яке ще має намір перевести з Угорщини виробництво сюди в Закарпаття. От щоб розвинути гірські території, 4 адміністрації підписали угоду, в тому числі й Закарпаття. Для цього вже надійшло 72 мільйони гривень від ЄС. Будемо розвивати хаб, який буде в першу чергу відбирати регіональні проекти, буде фінансово підтримувати і, саме головне, буде залучати європейські кошти. Ми зараз чекаємо розвитку цього напрямку, ми як міністерство його підтримуємо, і ми чекаємо, що саме буде розвиток саме гірських територій за рахунок агенції регіонального розвитку. Зокрема, і про наболіле Петро Порошенко запевнив, що на Закарпатті цього року планують виділити рекордні 870 мільйонів гривень на ремонт доріг державного та місцевого значення. Йдеться про проект будівництва Берегівської об'їзної дороги, яка з'єднає угорський автобан з трасою Київ-Чоп. Роботи мають стартувати, як тільки дозволить погода, і вже після цього планують відкриття нового КПП. Це правильні інвестиції в правильному місці і в правильний час. Після відкриття пункту пропуску біля села Дійда будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною і країнами Євросоюзу. І цього року ми очікуємо відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску «Велика Палить-Надівич» на українсько-угорському кордоні. Голова Закарпатської обласної адміністрації додав, що після проблеми доріг другою для Закарпаття є катаклізми. Це реконструкція дам річки Тиса і Боржава на ділянці місцевими Фари і Бадалово Берегівського району. Нова дамба захистить від підтоплень 22 населені пункти. Реконструкція лівобережної захисної дамби річки Тиса, місцева Негетиня і Чорнотисово Виноградівського району. Дамба захистить від підтоплень 12 сіл повенерих споруд на річці Теребля в селах Колочава, Негровець, Синівір, Межірського району. Після обговорення всіх поставлених цілей Закарпаттю залишилось дочекатися тільки реалізації зазначених планів.
Закарпатці вміють гарно приймати тих, хто до них ставиться щиро та з повагою. Візит президента України на Закарпаття відзначився особливою урочистістю та щирими емоціями. Першу леді України, дружину президента, гарно прийняли в Мукачеві. Тут вона оглянула навчальний заклад з інклюзивним класом, відвідала обласну дитячу лікарню. На державному рівні відзначили 80-річчя Карпатської країни, про що була постанова проголосована Верховною Радою. Тож мітинг реквієм на Красному полі, участь якому взяли тисячі людей, показав, що закарпатці вміють гарно і добре приймати тих людей, які вірять в Україну, адже наші краяни завжди були, є і залишаються патріотами свого краю та України. Урочисті заходи такого рівня, які відзначаються на державному рівні, без участі глави держави обходитися не можуть. Ну і не обійшлося вже без традиційної ложки дьогтю. Мова про коментаторів, що ховаються за моніторами гаджетів і вже традиційно завжди краще знають, як і що робити. Ну а поки окремим легше ховатися за моніторами, то одне з досягнень часів президентства Порошенка, яке назвав голова регіонального відділення Асоціації міст України, Ужгородський міський голова Богдан Андріїв, це фінансова децентралізація. Завдяки децентралізації місцеві бюджети мають можливість отримувати небачені доти фінансові надходження та використовувати їх у власних потребах. Для того, щоб порівняти, що у нас було раніше, що маємо сьогодні, ініціатива президента України щодо початку, особливо я хочу підкреслити, це фінансової децентралізації у нашій країні. 2013-2014 рік. Наші медичні заклади. Пацієнти, перебуваючи на лікуванні, отримують список ліків, йдуть, купляючи приватні аптеки і таким чином проходять лікування. Не говорячи вже це про деякі види робіт, які відбуваються, також ми звертаємося до різних фінансових установ з проханням відтермінувати проплату, тому що в нас немає коштів. Підприємства, які поставляють продукти харчування у школи, в садочки, в лікарні, також ми звертаємося, будь ласка, не припиняйте поставляти продукти харчування, тому що не маємо коштів для розрахунку. І що ми маємо у 2015 році? У нас ріст бюджету 3 рази. Голова Закарпатського відділення Асоціації міст України каже, добре пам'ятає ті часи, коли міські скарбниці не мали жодної копійки ні на розвиток міст, ні на ліки, ні на медицину та освіту. Наразі власними коштами, які отримали за рахунок децентралізації, можна забезпечувати жителів необхідним, розпочинати будівництво та реконструкції. Це каже Богдан Андріїв, заслуга президента. Ні губернатор, ні кабінет міністрів нам жодним чином не вказує, куди ми повинні витрачати кошти. І це в першу чергу заслуга децентралізації і особливо Петра Олексійовича Порошенка. В даний час ми будуємо нові спортивні зали, капітально ремонтуємо приміщення, школи, садочки, покрівлі. І це все також завдячуючи політиці децентралізації у нашій країні. В Україні планують змінити склад дорожнього покриття з асфальтобетону, зобов'язавши проєктувальників застосувати модифіковані бітуми при його влаштуванні. Про це у Фейсбук написав заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Лев Пархаладзе. За його словами, наразі вносяться зміни в державні будівельні норми щодо проєктування доріг загального користування. Змінити склад дорожнього покриття пропонують насамперед на найбільших трасах, загальнодержавних дорог та основних магістралях, потім і на всіх інших шляхах. Він підкреслив, що такий матеріал вже довів свою ефективність у дорожньому будівництві, має велику теплу та морозостійкість, еластичність та міцність. Ну а під час візиту на Закарпаття президент Порошенко заявив, що закарпатські дороги бере під особистий контроль, а цього року для ремонту закарпатських доріг в державному бюджеті передбачили рекордні 870 мільйонів гривень. Відтепер майже 900 кілометрів, які відділяють Ужгород та Київ, відтепер можна подолати за кілька годин. На цьому тижні відбувся перший відновлений рейс Київ-Ужгород. Це символічна подія для мандрівників, тому що Закарпаття є багато що запропонувати. Мальовничі краєвиди, чудова мінеральна вода, кришталево чисте повітря. Аеропорт Ужгород нарешті відкрили, повітряне сполучення запрацювало. Це в нас рентгеново-телевізійний інтроскоп, на якому перевіряється багаж і ручна поклажа пасажирів. Це стаціонарний металошукач, який перевіряє наявність металічних предметів на пасажирів. Пан Володимир розповідає, це сучасне обладнання закупили в аеропорту у 2016 році. Згодом зробили капітальний ремонт приміщення. З'явилася тут комфортна зала очікування, кафе, площа під магазин. Ніби все необхідне для роботи є, та попри те літаки не літали. Ну, що стосується остановки рейсу, там є технічні питання, які частина вже устранена, я так розумію, продовжують устранятися. И мы готовы с удовольствием вернуться на эту землю
і в дальнішому виконують рейс. Довгий час не проводилися ремонтні роботи, не була належним чином огороджена злітна смуга, а також угоди між Україною та Словаччиною про перетин простору. Тож 3 роки тому рейс Ужгород-Київ скасували. Попри довгу перерву в роботі, нині на території аеропорту приземлився пасажирський літак. Непогано. Єдине, що не дуже удобно, що немає прямого з Києва. Рейс до Києва летить з пересадкою у Львові. В загальному подорож займає близько 6 годин. Літати наразі до Ужгорода будуть представники компанії «Мотор Січ». Компанію вибрано такий маршрут заздалегідь тому, що треба накатати рейс, треба мати пасажирів. Міністр інфраструктури каже, вказівку відновити летовище дав президент ще в минулому році. Справилися з завданням на відміну. Вважає, рейс Ужгород-Київ тільки початок повноцінної роботи аеропорту. І зараз вже буде залежати від того, наскільки мешканці Закарпаття, наскільки візитери з інших регіонів України будуть охоче прилітати сюди. На Закарпатті є що показати, є де відпочити, є де працювати. Тому я сподіваюся, що такі ж самі спільні зусилля місцевої влади будуть спрямовані на те, що запропонувати гарні пакети для туристів, для бізнесу. Ну для самих працівників летовища відкриття рейсу – справжнє свято. Кажуть, нарешті зможуть повноцінно виконувати свою роботу. Зі знакової події колектив привітав і президент України, який цього дня з робочим візитом перебував в області. Побудуємо нові готелі, будуть нові авіаційні перевезення, прискоримо автомобільні, побудували Бескидський тунель. Сьогодні вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири. Я думаю, що цей день має стати знаковим для Закарпаття, для Ужгорода, для аеропорту і для всієї України. Я хочу колектив аеропорту з цим привітати. Даю завдання пану міністру і пану голові обласної державної адміністрації, щоб ми в найкоротший термін збільшили інтенсивність цих рейсів. Президент вважає абсолютно неприйнятним, що летовище наповно працювало хіба за часів Чехословаччини. А 900 кілометрів до Києва ужгородцям доводиться долати майже добу. Аеропорт, каже, має працювати ще й для того, аби якомога більше туристів побачили Закарпаття. Наголосив, наразі вирішується питання угоди між Україною та Словаччиною. Коли і що ми зробимо для того, щоб частіше літали? Ви за це? Я давно був за. Ви за це? Повністю підтримую. У мене враження таке, що вони тільки чекали настанови президента. От зараз ця необхідна складова вже є. Хоча насправді дійсно проведена дуже серйозна робота. Я хотів подякувати міністру оборони. За моїм дорученням міністр оборони зв'язався з своїм словацьким колегою, бо треба і з оборонної сфери забезпечити обмін інформацією, обмін безпеки польоту. Ми домовилися, що це буде найближчим часом зроблено. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зв'язався з своїм колегою з Словаччини, де теж мають бути прийняті необхідні урядові рішення. Я проговорив з моїм давнім другом ще рік тому з президентом для того, щоб і на рівні президентів були зроблені. Якими будуть нові рейси, наразі невідомо. Спочатку в аеропорті мають вивчити потреби жителів, а ще 3 роки тому з летовища планували рейс Ужгород-Прага. Опять же, возвращаясь в те времена, когда мы летали, это было востребовано, и мы уже делали первые шаги для того, чтобы из Ужгорода летать в Прагу. Ну, по всем тем же самым причинам мы приостановили эту программу, и пришлось делать выдержку для того, чтобы пришли лучшие времена. Тож варто сподіватися, що найближчим часом Ужгород з'єднається авіосполученням ще з більшою кількістю міст та навіть країн. Наразі ж потрібно працювати і над рекламою, каже президент. Закарпаттю багато є що запропонувати. І мальовничі краєвиди, і знаменита Свалявська, Полянська вода, і курорти, і повітря, а люди які. А якщо це, що я зараз роблю, я роблю маленьку рекламу закарпатському краю. А якщо у вас буде час і ви заїдете, покуштуєте Закарпаття, угорську, румунську, словацьку, польську, українську, ще раз українську, єврейську і багатьох інших кухонь, які спільно називаються як закарпатська кухня. І то ви полюбите, і нічого краще ви не знаєте. За рік в аеропорті Ужгород гарант хоче побачити перелік рейсів з різним сполученням та багато пасажирів. А тим часом навіть на перший рейс Ужгород-Київ є охочі. У залі очікування чекає виліту В'ячеслав – киянин. Чоловік по роботі змушений чи не щотижня змінювати локацію. Запоріжжя, Львів, Харків нерідко їздить і до Ужгорода. Нині вперше до Києва з Ужгорода летить літаком. Я таким чином зможу там хоч з сім'єю побути,
суботу та неділю. Я гадаю, я сподіваюся, що в принципі у нас буде комфортна подорож. Пройшов перевірку на металошукачі, рентген багажу і до літаку. Там ну і взагалі дуже класно. Є тільки позитивні враження. Як і президент, так і працівники аеропорту Ужгород сподіваються на впровадження і нових сполучень. На перший рейс Ужгород-Київ готовий вилетіти без затримок. Березня дружина президента України Марина Порошенко здійснила робочу поїздку до Закарпатської області. Під час свого візиту перша леді відвідала загальноосвітню школу номер 13 у місті Мукачеві, де є класи з інклюзивним навчанням, та ознайомилася з роботою Закарпатської обласної дитячої лікарні. У Сваляві дружина президента побувала в інклюзивно-ресурсному центрі та у Свалявському центрі замісної ниркової терапії. Детальніше про перебування Марини Порошенко – Каріна Риган. Дружина президента здійснила робочу поїздку на Закарпаття. У місті Мукачево перша леді відвідала інклюзивну загальноосвітню школу номер 13, в якій у 2018 році за ініціативою фонду Порошенка було створено ресурсну кімнату для учнів з особливими потребами. Наразі за інклюзивною формою навчання тут здобуває освіту 11 дітей. У нашій школі навчається 903 дітей. Із них 15 дітей навчаються на формі інклюзивного навчання. Відкрито 11 інклюзивних класів, де працює 11 асистентів вчителів. Ми маємо можливість державного бюджету по субвенції державній винаймати дефектолога, психолога додатково, також хореографи в нас працюють, викладають ритміку, оздоровча фізкультура проводиться для таких діток. За кожною дитиною, яка навчається на інклюзивній формі, закріплений асистент, який їй підказує та, якщо потрібно, допомагає. Тебе виходить? Все? Ти розумієш, як це треба робити, да? Все ти справляєшся, тому не робиться. Зараз в самому класі. Зараз у нас начальник в самому класі. Тобі подобається в школу ходити? Подобається. За словами Марини Порошенко, функцію асистента при бажанні можуть виконувати і батьки дитини після відповідного навчання. Батьки можуть теж виконувати цю функцію, бути поруч. Треба просто пройти курси. На сьогодні майже у 2,5 сотнях закладів освіти Закарпатської області організоване інклюзивне навчання, де отримують освітні послуги 556 дітей краю. За словами першої леді країни, це у 2,5 рази більше, ніж у 2016 році, коли реформа інклюзивної освіти лише стартувала. Хочу подякувати всім освітянам Закарпатської області за те, що вони так підтримують цю реформу і вони щиро і активно долучаються до впровадження інклюзивної реформи в Закарпатській області. І це дуже важливо, тому що дійсно тільки командою, тільки в розумінні ми можемо реалізувати максимально швидко всі все, що ми закладаємо в інклюзивну реформу. Всього по Україні 12 тисяч дітей з особливими потребами у 2018 році змогли сісти за парти разом із своїми однолітками. Вдалося також створити мережу інклюзивно-ресурсних центрів у різних областях України. Наразі працюють над підвищенням кваліфікації працівників цих центрів. Ці дні проходить тренінг для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, де вони вчаться новим сучасним світовим методикам по тестуванню розвитку дітей з особливими освітніми потребами, які вже 500 комплектів закуплені державою і розповсюджені по всіх областях України. Вже понад 8 тисяч педагогів з усіх регіонів України пройшли відповідну підготовку. Вони навчились працювати в інклюзивних класах, адаптовувати шкільну програму, складати індивідуальні плани розвитку, а головне – підтримувати особливих дітей та не дати їм зрозуміти, що вони не такі, як інші. Якщо Україна взяла європейський напрямок розвитку, ми обов'язково маємо виконувати саме такі цивілізаційні принципи і норми існування суспільства, як недискримінація, як рівні можливості для всіх дітей, як підтримка один одного і розуміння людей, які не такі, як ми.
У Сваляві дружина президента відвідала Свалявський центр замісної ниркової терапії, в якому щороку надають близько 3 тисяч сеансів гемодіалізу. Також у ході візиту Марина Порошенко зустрілася із фахівцями та вихованцями інклюзивно-ресурсного центру, який відкрито в рамках всеукраїнського проекту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості», до якого Закарпаття долучилося у лютому 2018 року. Тобі подобаються казкові герої? Тут Марина Порошенко також поспілкувалася із матерями дітей, які мають особливі освітні потреби. Хочу вам подякувати, бо я знаю, що ви є дійсно тою людиною, яка започаткувала інклюзію в Україні. Ми починали той шлях, коли ще ми їздили дійсно далеко за такими заняттями корекційними. І для нас дуже важливо, що це вже є і це працює. Також перша леді ознайомилася з роботою Закарпатської обласної дитячої лікарні, яка обслуговує майже 300 тисяч дитячого населення регіону. Дуже інші можливості з'являються, а буде ще краще. Так що треба весь час бути впевненим, що все буде добре. Наостанок від керівника обласної дитячої лікарні Марина Порошенко отримала подарунок – книгу з побажаннями спокою у родині першої леді та насамперед у державі. Це дуже-дуже хочеться, щоб в державі почався спокій, це точно. Так і буде. Така вернеча, що вже іноді думаєш, як люди витримують оце все. Це дуже важко. Дійсно, треба вже спокій, щоб ми могли якісь такі людськими справами більше займатися, да, і допомагати людям і здоров'ям, і з освітою, і взагалі вирішувати такі питання соціальні більше, ніж політичні. Зосереджуватися на то, трошки не на то. Ну, нічого, все буде добре, треба в це вірити, і все буде так. Закарпаття презентували в Чехії, насичена програма виступів та презентацій. Цікаві екскурсії та офіційні зустрічі. Днями в місті Градець-Кралове пройшла міжнародна туристична виставка. Свій туристичний потенціал презентувала і наша область. Світлана Комлєва готова поділитися подробицями, чим закарпатці зацікавили чехів. Розвиток співробітництва з іноземними партнерами – чи не головна мета такої важливої події, як туристична виставка, наголосив під час вітальної промови гетьман Кралоградецького краю. Ми раді, що маємо можливість вітати наших іноземних партнерів, з якими в нас вже налагоджена співпраця, і сподіваємося, вона буде тривати і надалі. За словами міністра закордонних справ Чехії, туристична галузь відіграє велику роль у популяризації як окремого регіону, так і країни в цілому, що дуже важливо і для розвитку економіки. Туризм дає і великі можливості для економічного розвитку кожної країни. У нас в Чехії дуже розгалужена мережа маршрутів та веломаршрутів. До нас приїздять, щоб відвідати наші фестивалі та різноманітні конференції. І ми хочемо дати можливість себе презентувати і іншим країнам-партнерам. Цього року виставку «Ярмарок», інфотур і циклотуристика в місті Градець-Кралово проводять вже вдвадцяте. І за словами місцевої влади, вкрай важливо, що на ній представлені багато інших країн. Přijeli naše pozvání naši přátelé, jak již z Arménie, Ukrajiny, Slovenska, Polska, Srbska, Bosny a Hercegoviny a zároveň, že se tady vy všichni na krásném tematickém veletrhu infotur a cykloturistika. Наше місто вже 20-те радо вітає наших друзів та партнерів. Ми тішимося, що ви маєте можливість до нас завітати та себе презентувати. Цікаві історичні місця, туристичні комплекси, оздоровниці та багато різноманітних природних об'єктів – те, що демонстрували країни на своїх стендах та в інформаційних буклетах. Така міжнародна виставка «Ярмарок» є в місті чи не найголовнішою туристичною подією року. Тут кожен регіон може якнайкраще себе презентувати і налагодити ймовірну співпрацю з потенційними партнерами. Велику ставку чеська влада робить саме на розвиток активних видів відпочинку, а саме велотуризмі. Ярмарок направлений на пропаганду здорового способу життя. Зокрема, ми активно розвиваємо велотуризм. Приміром, у нас є державна програма, яка дає можливість переробляти автобуси на циклобуси. Також ми плануємо розвивати інфраструктуру велосипедних туристичних маршрутів. Україну на виставці представляло лише Закарпаття. Область має вже немалий досвід участі у подібних заходах. Громадськість збирається, ми їздимо по Європі, представляємо знову такі проекти. Такого типу туристична виставка – це запрошення, рекламація нашого краю, щоб люди до нас їхали. Дуже багато чехів, як ви сьогодні бачили вже тут, до нас підходять і дуже багато людей розказують, що в мене там бабуся з Ужгорода, там з Тячева, в мене батьки звідти. Каже, ми там, ви народилися у нас, ми вас часто буваємо, але на сьогоднішній день люди не знають, що до нас можна прийти подорожувати. І знову таки, зараз є один із проєктів, будемо
презентувати Закарпаття, власне, як туристичне. Я думаю, що таким чином ми привернемо туристів до нашого краю, а це за ними йдуть і інвестори, я думаю, і розвиток краю. Активно беруть участь в організації подібних заходів і представники української діаспори, адже тих, хто колись за певних обставин переїхав до Чехії на постійне місце проживання, тут вистачає. Так, студентка Юліана в Чехії живе змалечку, однак завжди активно бере участь в заходах, пов'язаних з популяризацією України в Чехії. Наверное, уже более чешка, чем украинка, но украинская культура мне очень нравится. Главное – рукоделие из Украины. Тут можна не лише дізнатись про цікаві туристичні об'єкти Закарпаття, а й почути про українські традиції та більше дізнатись про українську культуру. Ми вже третій рік організовуємо таку виставку, презентуємо просто туристичні можливості України тут серед чехів, тому що останнім часом чехи дуже, Закарпаття особливо, дуже популярне і хотілося б, щоб ще більше туди їхало. Ну а тим часом партнери з Кралоуградського краю кажуть, готові підкласти плече підтримки, зокрема відкрити для Закарпаття додаткові можливості для розвитку свого регіону. Наша співпраця із Закарпаттям розпочалася з підписання меморандуму про співробітництво. Ви маєте великий потенціал. І ви б могли залучити додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. А ми можемо дати вам можливість безкоштовно себе презентувати на нашому сайті. Особливо цінною для нас є сьогоднішня участь Закарпаття у цій виставці, тому що ні для кого не секрет, що Закарпатська область для Чеської Республіки користується великим інтересом у зв'язку з тим, що існують тісні історичні зв'язки. І тому нам це треба підтримувати. Нам потрібно показувати, що ми можемо їм запропонувати. А я знаю, що Закарпаття дуже багато чого може запропонувати для чеських туристів. Велика границя є 33 кілометри словенського. Словами туризмознавців, Закарпаття має великий потенціал для розвитку саме туристичної галузі. Та серед головних перешкод – недостатнє державне фінансування та не надто розвинена інфраструктура. Серед переваг – зручне географічне розташування, а саме близькість з європейськими країнами та спільне історичне минуле з деякими з них. Порівнюю, знову ж таки, Закарпаття з іншими областями України. Ви маєте одну з найбільших баз розміщення туристів. Вона є різного комфорту, це дуже важливо, тобто на різний гаманець. Туризмознавці кажуть, зацікавленість нашим краєм з кожним роком лише збільшується. Це означає, що область має великі можливості для розвитку. Наше агентство вже кілька років організовує подорожі на Закарпаття, і з кожним роком охочих побачити цей регіон України стає значно більше. Жителів Чехії цікавить перш за все ваша природа, культура, історія, адже вона є у нас із вами спільною. І нам дуже цікаво побачити, як жили наші діди-прадіди. Протягом останніх 3 років ми спостерігаємо тенденцію до приблизно 30% щорічного зростання туристів, які відвідують Закарпатську область, і ми бачимо, де найбільш цікаво туристу у нас відпочивати. Це в першу чергу активний туризм, а також так званий ностальгійний туризм. Добре, коли є взаємна співпраця, і коли так само українці їздять відпочивати в Чехію, то якраз сьогоднішня виставка – це момент, коли можна домовитися наш бізнес із бізнесом Чехії. Під час перемовин чеські партнери пообіцяли в рамках благодійної допомоги передати Закарпаттю декілька автомобілів швидкої медичної допомоги. Також розглядається питання про передачу декількох громадських автобусів. Уже другий рік поспіль Закарпаття утримує лідерські позиції по привабливості туристичного напрямку на Україні. Близька культура, маємо спільну історію. Це дуже цікаво і безпосередньо чехів. На цьому ми і будуємо нашу співпрацю з 5 краями Чеської Республіки. І маємо 2 краї Словацької Республіки по співпраці. Це ми говоримо про те, що Закарпаття колись входило у першу Чеську Республіку, яка зараз святкує століття і свого створення. Ще один проект, який реалізують спільно з чеськими партнерами, дасть можливість українським школярам відкрити для себе Європу. Ми приїхали, щоб познайомитися із своїми майбутніми партнерами. Це проект міжнародний. Участь в ньому беруть школярі від 11 до 15 років з Польщі, Чехії, Словаччини, а відтепер і Закарпаття, а саме з села Угля. Це пізнавальний проект, де діти більше дізнаються про культуру, історію та традиції інших країн. Тож попереду ще багато нових партнерських домовленостей та спільних заходів, а головне – дружніх взаємних візитів, які найкраще сприяють укріпленню дружби між народами.
Ну, в нашій області вже незабаром можуть з'явитися нові пункти пропуску на кордоні. Існує потреба не тільки в реконструкції, а й розбудові нових КПП. Визначальними в контексті розбудови став 2018 рік. Розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно з аналізом, в рамках програми в області можна збудувати близько 18 нових пунктів перетину. Серед них визначали і пріоритетні, які саме далі мої колеги розкажуть. Це населений пункт називають селом між двома країнами. Так склалось історично. Після Другої світової лінії кордону провели фактично посередині села. Так виникли малі селманці та великі селманці вже зі словацького боку. Щоб побачити рідню, яка жила за 100 метрів місцевим, доводилось їхати до пункту пропуску в Ужгород за 15 кілометрів. Та вже у 2005-му тут відкрили пішохідний пункт пропуску. Відновлення родинних зв'язків відродило і село. Люди почали займатися підприємництвом, продавати солодощі, спортивний одяг та інші речі біля кордону. Та вже нині мова йде про відкриття ще одного пункту пропуску вже автомобільного у сусідньому селі Палець-Комарівці. За словами сільського голови, певні домовленості зі словаками вже є. Село ж готове виділити землю для розбудови митної інфраструктури. Ми готові на то виділити земельний ділянок на новий пропускний пункт між Палець-Комарівцем і Руським. Ми з цього не відмовилися. Митники написали заяву на виділення земельного ділянку. Ми рішенням сесії їм виділили почти 6 гектарів для будівництва пропускного пункту. В кінці минулого року були зустріч з словаками, вони також не возражають. Ну, смотрите, пропускний пункт, правильно. От це вже пару, одну, дві, три заправок. Тут і будівництво, і не це саме, торгові точки. І я вважаю, що до нас прийде інвестор, що відкрити будь-який завод. Ми на все готові. Новий пункт пропуску буде розміщений в кількох кілометрах від пішохідного пункту, однак тут перетинати кордон зможуть вже автівки до 7,5 тонн. Звідси до кордону зі Словаччиною приблизно 800 метрів, до нього веде ось така ґрунтова дорога. Та вже незабаром тут планують розбудувати відповідну інфраструктуру та відкрити новий пункт пропуску, який мав би розвантажити КПП «Ужгород» Вишньонєміцьке. Як місцеві жителі, так і гості зі Словаччини таку ініціативу радо підтримують. Було б ліпше, звісно, не налив через Ужгород, якась в Словаччині. Було б добре, ано, ми тут маємо близько, тут так при нас, ано. Ми тут маємо близько, близько, теж при нас добре б було. Теж. А там б було супер, машина. Однак відкриття нового пункту – питання не одного дня і навіть року, каже заступник начальника Закарпатської митниці. Всім перші кроки для цього вже зроблені. Вони дали дозвіл на землевідведення для Закарпатської митниці ДФС, і вже митниця вживає заходи щодо оформлення прав землекористування. Так, це довгий процес, він може зайняти і півроку землевідведення, але процес іде. І вони фактично вже навіть замовили, маючи орієнтований план земельної ділянки, вони вже навіть оформили концепцію пункту пропуску, який може бути, до речі, він має бути спільний пункт пропуску. Чому? Бо тому що Словаччина є членом Євросоюзу, Шенгенської зони. Там надається пріоритет при створенні нових пунктів пропуску, він має бути спільним. Якщо з розбудовою інфраструктури проблем не мало б виникати, то єдина затримка поки що через відсутність угоди про контроль у спільному пункті пропуску. Європейські країни у галузі перетину кордону користуються єдиним документом, всі однаково, це коди шенгенських кордонів. Він передбачає, що кожна країна-член ЄС має укласти з країною не ЄС, тобто з Україною, угоду про такий контроль у спільному місці. Тільки на підставі цієї угоди може бути пункт пропуску або на території Угорщини чи Словаччини, або на території України, як ми плануємо, припустимо, Палець-Комарівці Руські. Запланований пункт пропуску має вигідне та зручне розташування і при формуванні логістичної інфраструктури. Пропускна його здатність може бути десь 200 вантажівок маленьких, близько 1000 автомобілів легкових. І фактично він зніме питання, бо якщо брати ще карту Словаччини, то воно навіть швидше можна потрапити в Україну, тому що не треба ще об'їжджати Крюк і на Вишні Німецьке попадати. Плюс тут у нас попадає зразу на розв'язку і не блокує Ужгород, а попадає зразу на М3 і зразу на трасу вискакує. Та цей пункт пропуску не єдиний перспективний на Закарпатті. Торік було розроблено та затверджено програму розбудови митної інфраструктури. Згідно з аналізом, у рамках програми всього можна збудувати близько 18 нових пунктів пропуску. Серед них і на кордоні з Румунією, а саме Біла церква Сігету. Створення цієї програми дозволило як з боку обласної державної адміністрації певні кошти передбачати, і вже по Білій церкві, попри те, що мова йшла там 6-7 року,
а безпосередні дії почалися в 2014 році, то вже в цьому році конкретно виділяються кошти і вони починають заходи землевідведення. І це дозволяє говорити про те, що румуни дуже сильно зацікавлені, щоб побудувати цей міст. І якщо буде все добре, то ми можемо говорити про те, що в 2019 році вже буде відведена земля і будуть здійснювати проектні роботи. Також серед перспективних пунктів пропуску – Лубня, Волосати на кордоні з Польщею, Забрідь-Уліч на кордоні зі Словаччиною. Ще один пункт пропуску – вже транспортний, Сторожниця, Загороб, Черне-Соломоново на кордоні з Словаччиною та Дейде, берег Дароц та Велика Палать-Нодьгодош на кордоні з Угорщиною. Ці пункти пропуску могли б розвантажити інший, тим самим пришвидшити перетин кордону для подорожувальників. Зі свого ж боку митники пообіцяли робити все можливе для втілення в життя всього запланованого. В Україні стартували перевірки операторів газорозподільних мереж через донарахування у платіжки споживачів природного газу. Ревізори розпочали роботу на 8 облгазах із 20, повідомила голова НКРЄП Оксана Кривенко. Серед іншого, перевірка відбуватиметься на газорозподільному підприємстві на Закарпатті. Зі слів Оксани Кривенко, перевірки триватимуть до середини квітня. Результати будуть публічно оприлюднені та обговорені. Ну а народні депутати від Закарпаття нагадали уряду про необхідність терміново розробити порядок компенсацій за встановлення газових лічильників із відповідним запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Звернулись народні депутати Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовко. Про це в середу, 13 березня, на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомив парламентар Роберт Горват. За його словами, розробити порядок та визначити розміри цих компенсацій повинен саме Кабмін. Цитую, при цьому закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу визначає, що громадяни, які встановили газові лічильники у 2018 році, мають право на отримання компенсації впродовж 12 місяців, заявив Роберт Горват. У перший день виплат монетизованих субсидій українці отримали через Ощадбанк 350 мільйонів гривень готівкою. Такі люди можуть отримати субсидію живими грошима через систему грошових переказів «Швидка копійка» у будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього достатньо показати паспорт та ідентифікаційний номер. У перший день виплат через «Швидку копійку» одержувачі отримали субсидії на майже 19,5 мільйонів. Ці гроші були оформлені 11 172 переказами, повідомили в уряді. На банківські картки отримувачів субсидій зараховано 204 224 перекази на суму на майже 333,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, пенсіонери отримують нараховану монетизовану субсидію. Лише з початку березня на Закарпатті виникли 283 пожежі, внаслідок яких загинуло вже троє людей. Рятувальники звертаються до закарпатців із проханням дотримуватись правил пожежної безпеки вдома, на робочому місці та, звісно ж, на природі, повідомляють у ДНС України в Закарпатській області. Погіршує здоров'я людей та руйнує екосистему. Чому не варто палити сухе листя і траву? На Закарпатті існує традиція з приходом весни спалювати сухостій на своїх земельних ділянках. Мовляв, мій дід так робив і я так буду. Іншого варіанту більшість людей навіть не розглядають. Відтак димова завіса, що здіймається у повітря, наносить шкоди здоров'ю як самому підпалювальнику, так і всім його оточуючим. Ну і добре, якщо ці дії не призводять до лісових пожеж. Тож чому горять ліси? Про альтернативу спалювання сухостою Ірина Грабко розкаже. При спалюванні такого сухостою в повітря здіймається дим, який значно шкідливіший, ніж нам здається. Насправді запах диму, з яким ми мимоволі пов'язуємо прихід весни, отруйний та може неабияк нашкодити нашому здоров'ю. Саме в процесі тління листя та сухостою виділяється найтоксичніша речовина першого класу небезпеки – бензопірен. Сильний канцероген і мутаген, зміни, які він викликає в нашому організмі, незворотні. А це онкологічні захворювання і генетичні проблеми. У нас та у майбутніх дітей. Особливо важливий той факт, що бензопірен при потраплянні в організм з нього не виводиться, а тільки накопичується. Виходить, люди свідомо труять себе і своїх дітей. А все тому, що сухостій палили їх предки і ніби так заведено. Та насправді існує інший, більш безпечний спосіб позбуватись сухостою. Загально прийнятою практикою є компостування сухих залишків будь-якої органіки, і за якийсь певний період часу є дуже гарне, якісне, органічне добриво, яке можна використати на городі, на полі. Тому люди навіть свою якусь вигоду втрачають, спалюючи оті всі сухі рештки. Один мій колега, представник німецького благодійного фонду «Реновабіс», так розповідав мені, їду в Казахстані, каже, їду день, їду, горить справа-зліва, оце дуже великі площі під пшениці зерновими. Да?
От вони зібрали це солома, вони її палять. Да? День іду, горить, другий день їду, от величезні площі, території, третій день, каже, як їду, а воно все горить, димиться. Зібрали мися і запропонували їм такі печі для спалювання соломи. От солома пресується, да, і в величезних печах спалюється. Вони запропонували і за свій, по-моєму, я думаю, що вже половина Алма-Аты навіть опалюється цим і Астани. Якраз, власне, цією соломою, що котра там горіла десятками там років, ще з радянських часів не використовувалася. Оце Реновабіс. І там профінансував величезний проєкт в Казахстані, там цілі мікрорайони опалюються. Там, каже пан Олександр, таку технологію використовують вже останні 5 років. Наприклад, солома, вона температура її спалювання має певний такий, вона має спалюватися при певній температурі, бо якщо нижча температура, розумієте, то вона наслоюється на стінки котла і приходить, приводить в негодність, да, якби в цей котел. То вони спалюють при певній температурі, і воно вся спалюється, абсолютно, якби воно екологічно нейтральне і максимальний якраз ефект, енергоефективність якраз саме краще. Та, як кажуть спеціалісти, окрім шкоди для людського здоров'я, спалення сухостою може стати фатальним для лісової флори та фауни. Статистика показує, що 90 випадків підпалів, це є людський фактор. Люди підпалюють оце сміття минулорічне, а далі воно чи вітром, чи безконтрольно люди залишать незагашене, і починається пожежа. Вона може, як правило, ділянки примикають десь до лісових масивів, і тоді в лісників, пожежників є багато роботи. Там насправді величезна кількість, все біорізноманіття того поля, воно все понищено абсолютно. І починається з чистого листа там абсолютно все. Все, що там жило на тому полі. Ну це мало хто розуміє, бо воно ж не видно. Але ж ми намагаємося популяризувати, розсилати інформацію, ті опалені зайчата там і так далі, ці птахи на гніздах, ота величезна кількість представників тваринного світу. В Україні за спалювання сухостою передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. Так, за самовільне спалення сухих решток на громадян накладається штраф від 170 до 340 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1190. Крім того, 245 стаття Кримінального кодексу передбачає покарання штраф від 5100 до 8500 або обмеження волі на срок до 5 років. Тому відповідальність серйозна і з цим, напевно, жартувати не варто. Та чи то штрафи невеликі, чи люди просто не задумовуються, яку шкоду можуть нанести лісовим мешканцям. Нещодавно в соцмережі Facebook з'явилась публікація, на якій видно їжака та наслідки спалювання сухостою. Жах. Подивіться, люди, до чого призводить спалювання сухих трав навесні. Там ще сплять маленькі зайченята і їжачки. Наталія Слободянюк, майстер лісу, каже, що їжаки, як і будь-яка лісна живність, необхідні для екосистеми. Люди дивляться реклами про їжачків і наївно думають, що їжаки, ласунки ласуються тільки, живляться яблуками, морквинками, тими. Насправді їжаки по природі свої то хижаки. Вони живляться малими мишами, личинками жуків і черв'ячками, також і зміями. Тому вони регулюють кількість змій. Якщо зменшується на деякій певній території кількість їжаків, то саме, розумієте, самі питання, що кількість змій збільшується. Та коли горить ліс, ховатися беззахисним тваринам нема де. Пожежі знищують усе живе на своєму шляху і добре тому, кому вдасться втекти. Інколи в таких пожежах гинуть навіть люди. Прикладом є масштабні загоряння у Австралії та США. Пожежа в Австралії стала однією з наймасштабніших за останні 10 років. У 2018 році вогонь знищив понад 17 тисяч гектарів лісу. В тому ж році вогонь охопив в Каліфорнію. В окрузі Шаста полум'я вбило 6 людей, в тому числі 2 дітей.
Аби уникнути катастрофічних наслідків, майже кожного дня працівники ДСНС в Закарпатській області виїжджають гасити сухостій. На своїй офіційній сторінці повідомляють, що лише впродовж однієї доби ліквідували 36 пожеж сухостою та сміття на відкритих територіях. Співробітники служби порятунку вкотре нагадують людям про небезпеку розведення вогнищ на відкритих територіях та під час прибирання присадибних ділянок. Шановні закарпатці, не будьте байдужими, адже проблема пожеж в екосистемах стосується кожного жителя нашої області. Масові самопали сьогодні, завтра зможуть набути ще більших масштабів та торкнутися саме вас. Пам'ятайте, що лише спільними зусиллями ми зможемо завадити подальшому виникненню загорань сухотрав'я, а відтак убережемо Закарпаття від нищівних пожеж. Ну, з 11 березня у християн Східного обряду розпочався Великий піст, який триватиме до 28 квітня Світлого Христового Воскресіння Великодня. Саме за цей час віряни очищують свій розум та наповнюють його добрими думками. Ну і, звичайно, що дотримуються правил щодо харчування на 7 тижнів. Як правильно підготуватись до посту та пройти цей шлях до зустрічі свята Великодня Христового – дивіться далі. Великий піст – центральний піст у християнстві, дотримання якого готує тіло і душу віруючого до головного свята церковного календаря Великодня – Світлого Христового Воскресіння. Цього року він починається з 11 березня і триватиме до 28 квітня. Загальні правила посту є до того, що ми відмовляємося від вживання м'ясних і молочних страв. Але в суботу і неділю можна вживати і молочні, і м'ясні страви. Можна вживати, тому що ні субота, ні неділя не є днем посту. Строгий піст має тривати 7 тижнів 49 днів. Проте у греко-католицькій вірі він триває 36 з половиною днів. Маємо 7 тижнів. 7 на 7 буде 49. То як тоді 4 десятниці, якщо маємо 49? Тобто ми маємо 7 на 7 – 49, але від цих днів ми віднімаємо суботи і неділі. Вони не є постними днями. І тому ми додаємо ці дні, і вийде у нас 36 днів. Але тут додаємо ще половина суботи страсної, і це півдня, тобто 36,5 дня. Посту мають дотримуватися усі віряни. Виключенням є лише діти до 7 років, вагітні жінки, годуючі мами та люди похилого віку. Вагітні, годуючі матері, тобто ті особи, які страждають від хронічних захворювань, захворювань шлунку, тобто де спосіб харчування – це є спосіб їхнього життя, бо інакше не можна. Тобто ці особи є звільнені від посту тілесного, але ніхто не звільняє від посту душевного. Якщо ви відчуваєте, що не зможете витримати всі дні посту, то греко-католицька церква допускає дотримання посту принаймні по понеділкам, середам та п'ятницям. Піст, як такий, коли він оголошується церквою, то це є загальне правило для всієї церкви. Але вже по можливості, то ми радимо і навіть радимо, що принаймні понеділок, середа і п'ятниця, якщо людині є важко, щоб людина утрималася від молочних м'ясних страв. Принаймні понеділок, середа і п'ятниця, хто не може інші дні. Піст – це не лише обмеження у харчуванні та відмови від вживання деяких продуктів. Більш важливим є піст духовний, який повинен очистити людину від грішних думок і підготувати до зустрічі Великодня Світлого Христового Воскресіння. У часі посту є ще така одна графа, де ми кажемо, що в часі посту весіль і забав не справляти. Тобто ми не справляємо весіль і забав. Тобто різні забави, дискотеки і тому подібне в часі посту є заборонені. Під час посту важливо відмовлятися від поганих звичок, лайки, брехні, ліні і привчати себе до чогось нового та корисного. Наприклад, для чоловіків дуже гарна порада на часі посту взяти хатню роботу посуду для себе. Ставити на себе відповідальність, що він в часі посту 3 дні, понеділок, середа і п'ятниця, варить їсти. Він за час посту постійно миє посуд. За час посту. Він за час посту вчиться з дітьми. Він за час посту прибирає завжди у всіх кімнатах. Він прибирає, він дбає про цей порядок. Та важливо пам'ятати, що не можна на себе накладати непосильну ношу і відмовлятися від багатьох звичок. Хто собі таку ставить мету і робить величезні жертви під час посту, над собою величезні жертви, а потім намагається все догнати, то той піст абсолютно перед Господом неважливий.
він не має жодної цінності. Тому що шлях посту має нас наблизити до Господа Бога. Тобто має в мені щось змінити не на короткий час, але щоб після посту, коли настане радість Воскресіння Господнього, я міг радіти, що я в собі це подолав і продовжую це робити далі. Під час посту важливу роль у житті вірян відіграє щира молитва. І, як кажуть священнослужителі, єдина молитва, яку на прохання апостолів їх навчив сам Ісус Христос, є «Отче наш». Для нас, християн, це є молитва особливо в тому, що її нас навчив молитися сам Спаситель. Він же своїх апостолів учить цієї молитви. Молитви «Отче наш». Тобто способу, як звертатися до Небесного Отця, де прославляється ім'я Боже, де святиться Його ім'я, де людина визнає і просить, щоб творилася Божа воля. Найбільш строгий та найважчий для вірян – останній тиждень перед Великоднем – Страсна Семидниця. В дійсності для нас це є важкий тиждень, що ми заглиблюємося в особливий спосіб до страждань Христа, до терпіння Христа. І є насичені богослужіння в той час, особливо починаючи четверга, четвер, п'ятниця, субота, то є насичені богослужіння. Але як ти почав піст, то так буде і останній тиждень. Отже, Великий піст не можна розділяти на тілесний та духовний. Важливо витримати його повністю і зустріти Воскресіння Ісуса Христа з чистими думками та помислами. Ну і на сам кінець ще про заклади, який вже за перші дні роботи набув неабиякої популярності на гастрономічній мапі Закарпаття. То з чим готові дивувати кулінари та ресторатори Світлана Бубуська. Справжню неаполітанську піцу та делікатесні страви тепер можна спробувати і в нашому місті. У Мукачеві відкрили перший італійський ресторан «Вілла дель Ре». У закладі все продумано до найменшої деталі – від ретельно втіленої ідеї інтер'єру до вишуканого меню. Поринути в атмосферу шарму вирішила й ось ця подружня пара. Закохані кажуть, як тільки переступили поріг закладу, зрозуміли – точно не пожалкують. Було в Мукачево таке вперше, і хотілося побачити дійсно якийсь кращий, вищий рівень в цій сфері. Дуже цікаво це було спробувати. Дуже вдячна, дуже смачно, дуже апетитно виглядає. Сподіваюся, що смак буде таким самим. Мені подобається подача ресторану, мені подобається обслуговування в ресторану. Мені подобається те, що це є дві зали, і вони намагаються розширятися. Ціни на мій бюджет повністю задовольняють мені. Так, я навіть вважаю, що це, якщо вони в їх наявності, бо ми не перевіряли, там є страва з досить великим виходом і за досить демократичну ціну. У перший день роботи ресторану «Вілла дель Ре» на вечерю завітали й пані Вікторія та пан Мирослав. Сьогодні вже встигли насолодитися і вишуканими стравами, та ще й взяти участь у майстер-класі від відомого київського ресторатора. Хотіли завітати, думали, що тут щось необичне. Необичне, да. І, цікаво було прийти, подивитися, да, цікаво було прийти на відкриття. Ну, в принципі, враження хороші, да. Дмитро Борисов – кухар, власник та бренд-шеф одноіменної мережі ресторанів в Україні та за її межами. Сьогодні не просто завітав на відкриття «Вілла дель Ре». Він брав участь у розробці концепції закладу та створенні меню. Феномен української гастрономії і ресторанів, які є в наших містах в Україні, я думаю, мало де в Італії можна знайти такого рівня ресторани, як ось тут Мукачево «Вілла дель Ре», наприклад, як ресторани в нас в Києві або у Львові, або у Одесі. Київ, Мукачево, Україна на гастрономічній мапі світу – це вже найвищий пілотаж, як ми кажемо. Тому в Італії не всюди можна знайти такий рівень, який тут буде для мешканців Мукачево. Ресторатор розповідає, всі продукти кілька разів на тиждень привозять прямими поставками з італійських ферм. І піцу, і пасту власноруч готують з італійського борошна з твердих сортів пшениці. Є й класичні страви, є й цікаві інтерпретації. Та найголовніше, щоб ви не замовили, гаманець від цього суттєво не спустошиться. Піца в
районі 100-150 гривень в середньому. Це, я думаю, на відсотків 20-30 дешевше, ніж в будь-якому іншому місті тут в Мукачево. Салатки також, закуски всі від 60 гривень, там трошечки більше 100. Сі-фуд, морепродукти також дуже доступні. Це точно в рази 2-3 дешевше, ніж в тій ж самій Італії. Також Дмитро Борисов додає, плануючи відкриття ресторану, акцент робили на чомусь абсолютно незвичному, чого не знайдеш ніде на Закарпатті. У Вілла Дель Ре одразу при вході в зал величезні акваріуми, у яких живі лобстери та королівські краби. Гості зможуть самі обрати собі делікатес на вечерю. Ми зробили так, щоб всім тут було круто, комфортно і мали можливість всі гості прийти сюди. Хто декілька разів на тиждень, а хто хоча б декілька разів на місяць або на рік відпочити якусь подію, погуляти день народження або там якесь свято. Щодо меню, то воно і справді по-італійськи вишукане та по-українськи недороге. Кілька видів устриць, восьминоги, морські грабінці та інші морепродукти, які готують на грилі. Ціла камбала з гарніром, стейки, стунця та лосося, вишуканий суп буябез та смачні десерти. Ну і, звісно, велика карта вишуканих вин. Дмитро Борисов каже, кожен, хто хоч раз завітає у Вілла Дель Ре, вже не зможе сюди не повернутися. Наразі прощаюся з вами успішного наступного тижня. Бажаю, це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Побачимось. Шукайте М-студіо на сайті mstudio.net.ua, в соцмережах та в мережах кабельних операторів. Тримайтесь, все буде добре.